Вітаю вас. Бог так благословив мене в цьому році бути і відсвяткувати День подяки з трьома церквами. Перша церква – це моя улюблена, за яку я дякую. І моя улюблена церква, вона відсвяткувала День подяки свій з церквою Віфанія. І сьогодні Господь так передбачив, що я ще можу відсвяткувати цей день подяки з вами. Я Богу дуже вдячний. Я не знаю, на що він хоче, мені натякає. Може, я не дуже вдячний, і мені потрібно про це ще раз подумати. Ще раз хочу привітати вас з Днем подяки. Це хороша подія. І сьогодні день, в який ми можемо зупинитись і подумати, за що ми можемо бути вдячними. Але я особисто думаю, що це день не тільки для того, щоб ми зупинились і подумали, за що ми можемо бути вдячними. Цей день, він має нам нагадати, що у нас має бути стан вдячний. Так само, коли ми збираємося і в нас є хліболамання, ми ж не лишень згадуємо про Христа, який вмер за нас, тільки в цей день раз в місяць. Ні, цей день нам теж хоче нагадати, що ми маємо завжди пам'ятати, що Христос зробив для нас. У світі вдячність вважається як хороша риса характеру. Паша сьогодні про це говорив, що люди люблять дякувати, батьки хочуть навчити своїх діток дякувати. Вчора до нас прийшло у гості один з братів церкви і приніс нашому сину машинку. Він завжди приносить йому машинку, але Марк не завжди йому дякує. І я йому кажу: Марчика, ну повернись, скажи, будь ласка, дякую. І він прийшов, пожав йому руку і каже: дякую. Тож батьки, вони виховують вдячність з дитинства в дітей, тому що це хороша риса, це гарний тон, як говориться, вдячність в світі. До речі, справа в тому, що невдячні люди, вони не можуть бути щасливими. Ви думали про це? Невдячна людина, вона по суті не може бути по-справжньому щасливими. Що б вона не мала? Скільки б вона не мала матеріальних благ? Скільки б вона не мала задоволення, якоїсь влади, чи яка б в неї не була гарна церква, якщо людина невдячна в тому, де вона зараз, на якому етапі, і що їй дає Господь, вона по-справжньому не може бути щасливою. Паша сьогодні говорив, що сьогодні багато, де можна почути слово «дякую», в сфері, де сфера, яка надає якісь послуги, там обов'язково вчать людей, які надають послуги, дякувати за те, що ти прийшов, скористався їхніми послугами. Але мені здається, що справжня вдячність Богу сьогодні – це, скоріш, виняток, а не правило. До речі, один з показників останнього часу, друзі, буде невдячність. Павло говорить до Тимофія, в 2 Тимофію, 3 розділ, 1-й, 2-й вірш, він каже так: «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві». І вдячність, про яку говорить Біблія, це швидше вдячність не від того, що ти маєш, або в яких обставинах ти сьогодні знаходишся, а вдячність, яка спродукована Святим Духом, тим, в якому стані ти знаходишся. Не від того, в яких обставинах, а в якому стані. Я пропоную сьогодні прочитати текст Єфесянам 5, 18-20. Єфесянам 5, 18-20. Павло говорить до церкви і каже такі слова: «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у серцях Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа Ісуса Христа». Подивіться, перша частина цього заклику, вона схожа на те, що говорив сьогодні Павло. І моя проповідь, вона буде як висновок з того. І ми подивимося сьогодні тільки на один вірш. Ми подивимося на 20-й вірш і задамо йому декілька питань. Отож, сьогодні наша проповідь буде на 20-му віршу. І ми дамо відповіді на три питання стосовно вдячності.
коли ми маємо дякувати, за що ми маємо дякувати і кому наша вдячність, хто має бути адресатом нашої вдячності, або кому ми маємо дякувати. Перше, коли ми маємо дякувати? І текст беззаперечно говорить завжди. Чи завжди в нас це виходить? Хотілося б сказати так. Хотілося, щоб так було, але, на жаль, не завжди. І з самого початку я хотів би, щоб ми пригадали, звідки природа цієї невдячності. Господь створив землю, Господь створив людину, дав людині все, що, чим вона мала володіти, сказав, що робити. Людина мала розуміти, що вона має, хто є даятелем того, що вона має, і мала дякувати, прославляти і жити в задоволеності і в радості в світі, який створив Бог на самому початку. Але, на жаль, в третьому розділі «Буття» ми читаємо, що сталося гріхопадіння, і людина втратила все вище сказане. Вона втратила розуміння, що вона має, вона втратила розуміння, хто їй це дав, і вона стала автоматично невдячною людиною, незадоволеною тим, що вона має. І про це апостол Павло в цьому посланні Єфесянам коротко говорить у другому розділі після привітання, він говорить, він згадує цей стан. Каже Єфесянам другий розділ, перший, третій вірш. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші дітьми гніву». Дивіться, Павло описує стан, який не може продукувати вдячність ту, яку хоче від нас Бог. Не може. Але далі Павло описує стан, в який переводить Господь людину, коли вона увірувала. Він пише, коли Господь спас нас своєю благодаттю на добрі діла, Бог в Христі робить нас здатними дякувати, здатними бути вдячними завжди. В Христі Бог знову відновлює нашу сутність, наше відношення до того, що ми маємо, наше відношення до самого Бога, який нам це дає. І відновлює свій контроль над нами. І ми, коли це все бачимо, коли ми це починаємо розуміти в Христі, ми розуміємо, нам є за що завжди дякувати. Нам є за що дякувати. Якщо дивитись на вдячність, коли християнин може бути вдячним, можна виділити три рівня вдячності християнина. Подумайте про це. Перше – це коли у християнина йде все добре. Бог його благословляє. Він брату дає сестру, і брат дуже вдячний, дає хорошу роботу, і ти вдячний. В тебе підвищується зарплата, ти знов вдячний. Бог відповідає на твої молитви, допомагає тобі в твоїх мріях, відповідає, і ти вдячний. Але тут багато і легко бути вдячним в цьому першому рівні. Тому для цього не треба багато зрілості. На цьому рівні навіть і люди світу можуть дякувати, коли ти щось отримав і подякував. Але є ще декілька рівнів. І другий – це коли християнин може бути вдячний за надію, за майбутнє. Крім того, що Бог нас благословляє тут і зараз деколи, Бог ще і обіцяє нам, якщо можна так сказати, в майбутньому пакет благословінь. Це коли прийде Христос за своєю церквою. Це коли ми будемо жити з Богом на небі. Це коли ми будемо мати нове тіло без хвороб. Коли ми будемо мати життя без сліз, без горя, без гріха. І за це теж треба дякувати. Але питання, а чи часто ми за це дякуємо? І відповідь можна дати зразу. Рівно так часто, наскільки ми думаємо про ці небесні благословіння. Подумайте, як часто ви дякуєте за майбутні благословіння. Коли ви зупиняєтесь в дні, в тижні, щоб подумати, Господи, я ж не просто можу дякувати за те все, що в мене вже є, дружина, дитина, машина і так далі. Як кажуть, і маленька собачонка. Але Бог ще приготовив великий пакет благословінь, кращих, ніж ті, які ви зараз отримуєте тут, в майбутньому. Одного разу до нас на центр приїхав один хлопчина, гріх,
наркоман, і його наркотик так вразив, що він дуже погано ходив. Він не просто дуже погано ходив, він навіть міг падати, коли йде, в нього втрачений повністю був контроль над своїм тілом, він деколи міг непроизвольно, просто сміятись тоді, коли він цього не хоче, і він дуже комплексував по цьому приводу. Приходячи до нас на групу, дружина моя бачила, він міг сидіти з всіма і деколи просто починати сміятися, і деякі люди навіть не розуміли, що відбувається. Думали, що він просто чи з лідера, який веде, сміється. Але ж лідер, я знав, він до мене ходив, я знав, що з ним. Він виходив в коридор, і він червонів, йому було дуже соромно від цього всього. І нам, як служителям, треба дати йому надію. Коли я йому служу на центрі, мені треба з ним спілкуватись. Але як йому дати надію, як я в іншому тілі? Він в такому враженому дуже, а я в іншому. Але якщо скористатись цим, я можу йому дати. Я кажу, Ромчик, і через це він навіть, в нього було багато подінь, через ці комплекси свого. Він постійно повертався в наркотики, там скривався в цьому. Але я йому кажу, Ромчик, а ти пригадай, що Господь приготував тобі в майбутньому. Якщо ти дійдеш, якщо ти переможеш з Христом, Він дасть тобі нове тіло. Без цих всіх проблем, без цього всього. І тобі є за що бути вдячним Богу і чому дійти з ним до кінця, бути переможцем. Як часто ми за це дякуємо? Як часто ми дякуємо за майбутнє благословення, друзі? Подумайте за це. І третій, останній рівень вдячності – це вдячність по-справжньому є Божим трудом віруючому. Це вдячність, коли ми проходимо шторми якісь, труднощі в житті. І тут вже потрібен більш такий духовний рівень. Цей рівень проявляється тоді, коли ми бачимо, що в нас щось гірше, ніж в ближнього. Згадайте Єремію. В книзі «Плач Єремії» описано, коли прийшов Навуходоносор своєю кампанією і просто зробив велике зло в місті, де знаходився Єремія, повбивав багато старших людей, забрав в полон молодих людей. Єремія описує свій стан, він описує стан горя, де йому дуже скрутно. Але подивіться, куди він направляє свій розум, щоб прославляти Бога. Плач Єремії 3:21-26. І він каже такі слова: «Оце я нагадую серці своєму, тому-то я маю надію. Це милість Господня, що ми не погинули». Дивіться, він має за що дякувати навіть в таких серйозних і важких обставинах. Він каже, я маю за що дякувати, я не загинув. Далі він говорить, бо не покінчилось його милосердя. «Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя». Господь – це мій уділ. Він вибирає своїм уділом Господа, і він має за що дякувати. Він свідомо вирішує відвернути свій погляд від горя, заставляє себе дивитись на Господа. Ми можемо згадати Йова, ми можемо згадати Павла, який теж попадав в труднощі, але він йшов далі з своєю командою, прославляв Бога за те, що він міг страждати за Бога. До мене, я коли готуюсь до проповіді, я завжди молюся до Бога, щоб він давав мені якісь приклади і ілюстрації. У мене з цим дуже великі проблеми, бо є більш творчі люди, в них є. І Бог відповів. В четвер у нас була домашня група, до нас приходить сестра Таня, вона дуже довго в нашій церкві з самого початку, і в неї є два сини, один з них недавно вмер. Він з самого дитинства, з самої молодості, з 90-х років, він теж вживав наркотики. І міг, вона розказує, так розказує, вона в такому стані була не дуже, і розказує, він весь час, вона, до речі, вона цим хотіла подякувати, Богу подяку принести за те, що відбулось, хоча її син вмер. Я розкажу, в чому справа. І вона розказує, що весь час я переживала за Женю, він дуже часто міг померти в мене на очах. І я коли прийшла до Христа, каже, я молилась весь час, Господи, зроби так, якщо ти хочеш його забрати, хай це буде, щоб я цього не бачила. Щоб я не бачила ні його смерті, ні його похорон. Що відбувається? Женя
Одного часу прийшов час, він прийшов до Христа, був навіть в нашій церкві, але потім відійшов, знову сильно пив. В нього був невеличкий бізнес, в нього гарна була сім'я. Ну, і є вона зараз, просто що Жені немає, на жаль. І вони вирішують в цей час виїхати в Америку. І тільки вони приїжджають в Америку, у Жені виявляють діагноз рак печінки, і Женя дуже швидко вмирає. І ця сестра, вона думала ось в цей час, і вона каже: мені є за що подякувати, тому що я весь час молилась, щоб Женя не вмер в мене на очах, щоб я не участвувала в його похоронах. І уявіть собі, Бог як відповідає на це, що вона каже: і я дякую Богу, що я цього не бачила, бо я не знаю, що зі мною би трапилось. І про що я говорю? Що цей третій рівень – це тоді, коли ми розважаємо про Божий такий контроль в нашому житті. І навіть в цьому Бог їй допоміг, і вона не участвувала в цьому. Згадайте, друзі, за останній час, за останню неділю, як часто ви були вдячні, як часто ви були сповнені вдячністю, скільки часу в день ви знаходитесь у вдячному стані, а скільки часу в день або в тиждень ви знаходитесь в стані нарікання, в стані того, що мені щось не влаштовує моя робота, можливо, моя дружина, можливо, служіння, автомобіль. Ну, три крапки додайте туди, що хочете. Дуже добре, коли ми не залишаємось на першому рівні вдячності. Бог хоче все зробити в нашому житті, щоб ми росли вдячності, в задоволенні, щоб ми могли дякувати навіть в самий важкий час. До речі, зверніть на побудову цього тексту. Вдячність – це не питання емоцій, це не питання вибору. Для християнина вдячність – це не гарна норма, як в світі. Вдячність для християнина – це заповідь. Дивіться, написано: завжди дякуйте. Друге, за що ми маємо дякувати? І знову Павло каже: за все. Перший і другий пункт, він говорить про одне, про постійно, щоб людина була, щоб християнин був в постійному стані вдячності. Найбільший дар, який віруючий може принести Богу, це не щось зробити. Це його вдячне серце. Це його покорений дух, задоволене серце тим, що Бог робить в його житті. І знову я задав себе питанням собі, чи завжди я дякую, чи завжди і за все я дякую. І хотілося б вам сказати: так, завжди і за все, але, на жаль, це не так. Ми деколи буваємо невдячними. Ми не завжди здатні дякувати Богу за все, що ми маємо. Ми не завжди маємо рівень зрілості такий, який бачив в цьому мудру Божу руку, що Бог робить в нашому житті. Деколи через те, що ми не завжди вдячні, тому що ми не об'єктивно бачимо реальність, яка нас оточує. Я хочу, щоб ми подивились на одну ілюстрацію з ізраїльського народу. Числа 11:4-6. Те зараз буде одна ситуація і два погляди. Те, як дивиться народ на цю ситуацію, і те, як дивиться Бог на неї. Отож, перше, як дивиться на неї народ. Подивіться, натовп різношерстних людей – Числа 11:4-6. Натовп різношерстних людей, які були між ними, сповнилися сильною пожадливістю. І сівши, вони заплакали. А разом з ними і ізраїльські сини, та й сказали: хто нас нагодує м'ясом? Ми згадуємо рибу, яку їли даром в Єгипті, огірки, дині, порей, цибулю і чесник. Тепер же наша душа зів'яла. Нічого немає. Перед нашими очима лише одна манна. Оце так бачить ізраїльський народ ситуацію, про яку описує тут автор. Те, як вони бачать цю ситуацію, не веде їх до вдячності. Те, як вони бачать цю ситуацію, навпаки, веде їх до нарікань. Вони думають, що Бог не мудро поступає, Бог не мудро їх веде, Бог не знає, що для них краще. І вони сидять і плачуть. Це веде їх до плачу. А тепер Божий погляд на цю саму ситуацію. Повторення закону 2:7. Мойсей каже такі слова: адже Господь, наш Бог, поблагословив тебе в кожному ділі твоїх рук. Задумайся.
Як ти пройшов цю велику і страшну пустелю? Ось уже 40 років Господь твій Бог з тобою. Напевно, цього могло би бути достатньо. Але він каже і далі. І ти ні в чому не мав недостатку. Подивіться, бачення народу, вони кажуть, нічого не маємо, лише одна мана. Бачення Бога на це. І ти ні в чому не маєш недостатку, тому що я з тобою. Ось це об'єктивна Божа думка. Ти ні в чому не маєш недостатку. Так ось, друзі, коли ми невдячні за те, що ми маємо, за те, як нас Бог веде, за те, що Він нам дає, ми собою нагадуємо ізраїльський народ, який, маючи все, плаче, нарікає на Бога, що той не розуміє, як він їх веде. Чи було їм за що дякувати? Так. Чи були вони вдячні? Ні. Ми не дякуємо, бо ми не дуже розуміємо те, як Бог нас веде. В одній з проповідей Джон МакАртур сказав, якби я сьогодні виховував своїх дітей, я б найбільше наказував їх за невдячність. МакАртур прожив життя, і він робить якийсь висновок в своєму житті. Він каже, якби я сьогодні виховував своїх дітей, я найбільше б наказував їх за невдячність. Друзі, коли ми увірували, нам не потрібно дивитись на те, чого в нас немає, як ізраїльський народ. Нам треба дивитись на те, що в нас є, і бути вдячними. Сповнений Святим Духом християнин має здібність бути вдячним. Що ми маємо? Ми маємо можливість спасіння в Христі. Ми маємо можливість освячування Христі, бути схожими на Христа. Ми маємо всиновлення, прощення гріхів. Маємо завдаток Святого Духа, який допомагає нам Слово Боже розуміти. Цього всього немає світ. Ми це маємо. Ми маємо церкву, яка нам теж допомагає освячуватись. Друзі, ми маємо випробування, які роблять нашу віру надійною. Ми б ніколи самі в ці випробування не пішли. Але Бог нам їх дає. Цікаво, сказав Павло 1 Коринтян 4:7. Він задає питання. Брат, сестра, а чого ти маєш, чого б не отримав? 1 Коринтян 4:7. Що ти маєш, чого б не отримав? Це риторичне питання, що все, що ти отримав, все, що ти маєш, точніше, все, що ти маєш, ти отримав. А це має привести нас до вдячності. 1 Солунян 5:18. За все дякуйте, бо це Божа воля в Христі Ісусі. Божа воля – це вдячний християнин. Вдячний християнин завжди за все – це людина, яка розуміє залежність свою від Бога. Коли ми чуємо слова «завжди» і «за все дякуйте», вони іншими словами говорять, друже, пам'ятай, що ти залежний від Бога завжди. Що все, що ти маєш, це від Бога. Вдячний християнин – це людина свідома того, що все, що б не трапилось з ним, діє на добро. І вона теж може бути вдячна. Римлянам 8, 28, 29. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Ми ж за добро дякувати маємо. Тому нам і все, куди нас Бог веде, ми теж маємо вдякувати. Для чого? Адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу Його Сина. Друзі, Бог буде використовувати весь Всесвіт. Всі обставини, всі речі для того, щоб християнина уподібнювати до Ісуса Христа. Якщо, можливо, ти щось проходиш, або в тебе є якісь нестачі, можливо, треба подякувати, Бог хоче тебе виховувати. У Христа теж були і нестачі, йому не було де і голову покласти, але він натомість був завжди вдячним. Тільки смиренна людина усвідомлює, що нічого не заслуговує і вдячна за найменше. І третє, і останнє наше питання, на яке ми маємо дати відповідь, а кому ми маємо дякувати? Хто ж цей адресат вдячності? Це вже зрозуміло, воно в нашому тексті написано Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Вдячність, яку ми приносимо завжди і за все, вона має бути адресована нашому Богу.
Цікаві настанови дає Мойсей перед тим, як вести народ в землю обіцяну. Просто послухайте, вони нам будуть дуже корисні. Не маленький текст, але я пропоную послухати. Повторення закону 8.11.20. Повторення закону 8.11 вірша. «Стережися, щоб не забути Господа, Бога свого, щоб не пильнувати Його заповідей і законів Його, і постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб коли ти будеш їсти і наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала, розмножаться, і срібло та золото розмножаться тобі, і все, що твоє, розмножиться, то щоб не загордилось серце твоє, і щоб не забув ти Господа, Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства, що веде тебе цією великою пустинею, яка збуджує страх, де вуж, сараф і скорпіон, і висохла земля, де немає води, що він впроваджує тобі воду з каменя скелі, що в пустині годує тебе манною, якою не знали батьки твої, щоб упокорити тебе і щоб випробувати тебе, щоб чинити тобі добро наостанку, щоб ти не сказав у серці своєму: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут. Оці слова «сила моя» – це як прояв невдячності. І будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути потугу, щоб виконати свого заповіта. Ну, на цьому закінчимо. Дивіться, якщо перефразувати і коротенько сказати ці слова, які Мойсей передає від Бога, то можна зробити висновок. Якщо народ, якого Бог вивів з рабства єгипетського, не буде дякувати за те, куди він їх вводить, за ту благодать незаслуговану, яку він їм дає, за те, як він буде їм допомагати розмножуватись, а ще більше за те, якщо вони подумають, що це їхня рука це все здобула, я зараз про прояв невдячності. Ми коли думаємо, що це я, моя сила, це я заробив, це я зробив, це я заслужив, я таким став і так далі, і він каже такі слова: то врочисто свідчу вам сьогодні, ви конче погинете, як ті люди, що Господь вигубляє посеред вас. Якщо це сьогодні і нас стосується, якщо ми не будемо розуміти своєї залежності від Бога, і якщо не будемо дякувати Йому за все і завжди, друзі, наше життя, воно теж буде руйнуватись. Ти будеш нещасним, тому що невдячність – це дорівнює нещастя. Ти не можеш бути щасливим, коли ти невдячний. Тобі завжди треба знову і знову і знову. Цікаву цитату Джона Пайпера я прочитав. Послухайте. «Бог не прославляється, якщо підставою нашої вдячності є цінність подарунка, а не досконалість даятеля». Бог не прославляється, якщо підставою нашої вдячності є цінність подарунка, а не досконалість даятеля. Подивіться, якщо дивитись на ізраїльський народ, то ізраїльський народ вже почав, Мойсей говорить, дивіться, не придайте велику увагу подарунку, а пам'ятайте про того, хто дав. Не забудь про це. Бо як тільки ти забуваєш, хто дав, ти зразу думаєш, що це міць твоєї руки це здобула. Якова 1.17 каже: «Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни». Мені здається, Яків тут не говорить, хоча він дуже гарно описує все добре, що нам дане, він каже: «Добре дане, досконале», але тут він більше хоче звернути увагу на того, хто дав, на того, хто дає. Він каже: «Це все добре і хороше походить від Отця світла». Ще раз ми можемо згадати, що все, що в вас є, або, можливо, те, чого у вас немає, це заслуговує Бог. Ми маємо здатність забувати, ми маємо здатність багато чого приписувати собі. Ось чому нам потрібні такі зупинки раз в рік, але не раз в рік. Нам потрібно ці постійні зупинки згадати: «Боже, все те, що я маю, і все те, кудою ти мене ведеш, це твоя рука, і дякую, що я можу бути залежний від тебе, а не від себе». Дивіться, якщо ми погоджуємося з тим, що Бог каже, що
не Бог, а з такою формулою, як сьогодні Паша сказав, що невдячне серце не може бути щасливим, то коли Бог нас веде до вдячності, то ким Він хоче нас зробити? Щасливими людьми. Друже, будь вдячним, будь щасливим. Ми маємо здатність забувати. Ми вже згадували, що останні дні вдячність, якщо застаріли, буде забуватися або ігноруватися людьми, або не будуть розуміти, про що люди в останні дні будуть, мені здається, нещасливі, ну якщо від цього відштовхуватись. Але навчитись дякувати можна лише в Христі. Подивіться, Він каже, в ім'я Ісуса Христа. Навчитись можна лише в Христі. Павло дуже багато про це говорив. Навчитись дякувати можна лише в ім'я Христа. Подивіться, що Павло говорить сам про себе. Дуже цікавий текст. Филип'янам 4:11-13. Останній наш текст. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватись, і голодувати. Маю достаток і терпіти. Маю достаток і терпіти недостаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Подивіться, що Павло говорить. Він навчився бути вдячним і задоволеним. Він зрозумів деякий секрет, якусь тайну він зрозумів. Що бути вдячним і задоволеним, це можна тільки в Ісусі Христі. В тому, хто може підкріпити в цьому. Отож, друзі, вдячним Богу завжди і за все може зробити Ісус Христос. В момент спасіння Ісус робить з нас нову людину. В момент людину, яка може бути здатна дякувати. В момент спасіння Ісус, в момент освячення, точніше, Ісус може взращувати цю вдячність. І ми можемо дякувати Йому за це. По суті, вдячний Богу, вдячним Богу без самого Бога ми бачимо неможливо. Подивіться, що Павло каже. Я навчився це все в Ісусі Христі. Отож, ми можемо зробити висновок, вдячним Богу спродукувати цю вдячність може лише Бог. А це нас приводить до того, що чим більше ми пізнаємо Бога, пізнаємо Христа, чим більше ми освячуємо, чим більше ми ростемо в ньому, тим більше зрощується наша вдячність, тим більше ми виконуємо Його волю. Бо в першому Солунянам він каже, що завжди дякувати – це воля Божа. Друзі, нам є за що дякувати, тому що вдячність – це не хороша риса або благородний тон, це чеснота як наслідок спасіння. Якщо людина спасена, їй є за що дякувати, ми вже говорили за це. Нам є за що дякувати, бо вдячність – це не тоді, коли в тебе все добре, це тоді, коли ти близько з Христом. І тут для того, щоб дякувати, тобі не треба стриміти, це як по-українськи, прагнути чогось надбати. Надбай Христа. Ось єдине, що потрібно для справжнього задоволення. Надбай джерело задоволення. Все інше – це не є джерелом. Воно дуже швидко плине. Нам є за що дякувати, бо вдячність – це не тоді, коли в тебе все добре, це тоді, коли ти близько з Христом. Коли ти розумієш контроль Божий над своїм життям. Вдячність – це не просто слова, друзі. Сьогодні може прийти маса людей, навіть в церкву, і подякувати Богу. Але якщо це залишиться лише словами, а не способом життя, це не була справжня вдячність. Подумайте, чи навчились ви дякувати завжди і за все? Чи задоволені ви тим, що у вас є? Чи влаштовує вас сьогодні дорога, кудою вас веде Господь? Чого більше в вашому житті? Подумайте, вдячності чи нарікання? Я хочу помолитись і подякувати, бо нам є за що дякувати в Христі. Нам є, у нас, ми вже дивились, ми можемо дякувати за все, завжди і якому це робить. Давайте піднімемось, помолимось.